календарі 14 вересня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 27 хвилин. Захід очікується о 19 годині 20 хвилин. За народним календарем 14 вересня відзначається День пам'яті преподобного Симеона Стопника і матері його Марфи. З цього дня починається старе бабине літо. За цим днем наші пращури визначали погоду на майбутню осінь. Якщо перший день бабиного літа ясний і теплий, то осінь та зима буде сухою. Якщо піде дощ, то вся осінь буде дощовою. А ось якою буде погода 14 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 14 вересня у Миколаєві та області ранок буде безхмарним. Та майже весь день небо залишатиметься ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 13, плюс 19 градусів тепла, а вдень – до плюс 16, плюс 24 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці температура коливатиметься в межах плюс 12, плюс 16 вночі, а вдень – плюс 21, плюс 25 градусів тепла. Це був прогноз погоди. А далі – гороскоп. Овен. В цей день потрібно бути уважним та обережним у будь-якій справі. Не приймайте ніяких необдуманих рішень. За допомогою перевірених друзів або ділових партнерів ви зможете отримати привабливі пропозиції. Однак не варто змінювати вид діяльності або роботу. Даний період цьому не сприяє. Тільці. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте звістку від близької людини, яка вас порадує. В цей день ви будете почувати себе добре та спокійно. День дуже сприятливий для заняття спортом та фізичною роботою. Близнюки. Ваші старання не будуть марні. Помилки ж коштуватимуть дуже дорого. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте звістку, яка може вплинути на відносини з близькою людиною та докорінно змінити ваше становище. Рак. У цей день ви можете бути піддані спокусам. Бажання розважитися буде переможовуватись із бажанням повного спокою. Ймовірність нервозності та невиправданих матеріальних втрат. Намагайтеся не виходити з рівноваги і знайти в собі точку опори. Лев. Потрібно бути уважним та обережним у будь-якій справі. Зірки рекомендують стримати свою владність та не намагатись прагнути до лідерства у суспільних заходах та колективних діях. Як і раніше, існує небезпека для здоров'я. Постарайтесь уникати присутності в місцях масового скупчення народу. Діва. День перетворення космічної енергії. Потрібно бути уважним і обережним у будь-якій справі. Сприятливий день для перспективного планування, для пошуку нових джерел заробітку та для зміни сфери діяльності. За допомогою перевірених друзів або ділових партнерів ви зможете отримати привабливі пропозиції, але їх слід дуже добре та детально обдумати. Терези. Фінансові проекти більшості терезів будуть реалізовуватися зовсім не так, як передбачалось та хотілося. Грошових втрат не передбачається, однак немає місця і різкого зльоту. Не виключені сварки з близькою людиною. Скорпіон. Спокійний робочий день. Планомірна діяльність на роботі призведе до невеликих, але перспективних змін. Цю ситуацію потрібно використовувати для спокійного завершення розпочатих робіт. День сприятиме укладанню шлюбу та плануванню сім'ї. Ви повинні розуміти і підходити до кожної проблеми, обдумуючи кожен ваш крок. Стрілець. День пов'язаний з перетворенням космічної енергії. Несе з собою труднощі у спілкуванні з партнерами та домашні клопоти. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте звістку, яка зможе вплинути на ваш суспільний стан. Козиріг. За допомогою друзів або ділових партнерів ви зможете отримати привабливі пропозиції, які допоможуть вам знайти нові джерела заробітку або змінити сферу діяльності. Слід дуже добре і детально все обдумати. Домогтися успіху буде не так просто. Водолій. День пов'язаний з будівництвом, оновленням та накопиченням. Сприятлива зміна місця проживання, ремонт, великі перестановки в будинку та офісі. Рекомендується проводити в порядок або зміцнювати свої володіння. Але постарайтеся економніше розпоряджатися фінансами та своїми силами. Риби.
Цей день характеризує падіння життєвого рівня, вірогідні грошові витрати, пов'язані із вихованням та навчанням дітей, лікуванням родичів старшого покоління. В особистому житті теж можуть бути неприємності. У закоханих і у подружніх пар можуть виникнути розбіжності на групі фінансів. Ймовірно, що вплинуть давні гріхи та образи.